Проблеми сьогодення закономірно викликають у нас побоювання за майбутнє. І тоді ми оглядаємось у минуле. Часто для того, щоб проаналізувати помилки своїх попередників та свої власні. Але інколи ми вдивляємось у глибину віків з метою повернутися до витоків зародження нації. Навчитись у наших предків бути мужніми та любити свою батьківщину, її історію, культуру. Та забезпечити себе міцною духовною опорою, яка дасть можливість кожному з нас не загубити власне національне «я» у складний час космополітизму. Історична реконструкція. Для когось це лише модне хобі. Можливість приміряти на себе костюми тієї чи іншої історичної епохи. Але для більшості реконструкторів це образ життя. Можливість не просто побачити, а відчути, пережити, відродити історико-культурні традиції свого народу. Продемонструвати їх сучасникам. Саме такою, якщо можна так висловитись, ідейною реконструкцією займається група миколаївських ентузіастів, молодих істориків та науковців. Досить цікаво для мене, як і для історика, розуміння духу цього напряму. Чому? Вживаючись в історію, людина повертається до свого коріння, до розуміння якихось самобутніх, а також культурних речей. Люди, які перевдягаються і проживають якусь частину життя цими костюмами, цими ідеями, вони все ж таки знаходять якусь внутрішню опору для себе, духовну, культурну. Більше того, окрім відродження духовних цінностей, робота миколаївських реконструкторів має серйозну наукову базу, оскільки реконструюють вони конкретний історичний період становлення всесвітньо відомого православного лицарського ордену українського козацтва. У вивченні козацтва саме середини 17 століття, яким займаємось ми, воно пов'язано дуже із такою монографією Ільї Свєшнікова. Це людина, яка проводила археологічні розкопки під, на полі Берестецької битви. Тобто на битві під Берестецьким. Там дуже багато всього збереглося через торф. І виходячи з того, можна більш-менш комплексно уявити, як виглядав козак того часу. І за цей час нам вже вдалося досягти того, що у нас практично всі деталі, які потрібні, вже є. Виваженість та історична достовірність – основа основ роботи справжнього реконструктора. Цю достовірність та відповідальність перед реаліями минувщини миколаївські ентузіасти реконструкторської справи спільно зі своїми колегами з Херсона продемонстрували восени 2010 року. На березі Південного Бугу вони організували яскраве костюмоване дійство. Воно було проведено в рамках грантового проєкту «Погляд крізь віки», який ми виграли на конкурсі малих грантів «Твоя ініціатива 2010», що проводився фондом розвитку міста Миколаєва. Того осіннього дня тут зібрались справжні однодумці. Не фанатики, але щирі ентузіасти історичної реконструкції. Люди, які прийшли до цієї справи за покликом серця і в продовження історичних традицій не тільки свого народу, але й свого роду. Я вже 7 років у реконструкції, тобто з 2004 року, воно почалося, я з ними. А з другого боку, ви знаєте, мені було цікаво, і друге те, що у Сенки це старовинний козацький рід, і я знаю, що мій пращур був реєстровцем у Черкаському полку, що я побачив у списку реєстрів, згідно списку Зборовського договору, що був мій предок, тобто це для мене як добра традиція. До речі, саме Ігор Усенко привів за собою до історичної реконструкції нових людей – молодь, яка всерйоз захопилась реставруванням української минувщини. Він прийшов до мене в музей, ми познайомились, і я зрозумів, що це саме те, що мені потрібно. Також є в Києві, в Одесі, у Полтаві, у Кам'янці-Подільському люди, які цим займаються, ми гуртуємося, і вже десь 5 років все це існує. А мій досвід трирічний. А досвід потрібно передавати, навіть якщо твої колеги займаються реконструкцією трохи більше тебе. Але ж все рівно завжди є чому повчитися. І реконструктори вчаться та приїздять до своїх однодумців з конкретною метою.
познайомитися з вашими миколаївськими реконструкторами, тим, що у нас от два хлопці їздили на реконструкції, на фестивалі реконструкції в Кам'янець-Подільський, але от основна маса хлопців не їздила. І нам було цікаво подивитися от вживу, які там костюми, які предмети роблять ваші хлопці. Тобто ми їх просто вживу ніколи не бачили, ми їх бачили там по телебаченні, на фотографіях. Тобто нам було цікаво саме таке от живе знайомство з вашими реконструкторами. Знайомство відбулося і вдалося. Відкидаючи геть нав'язлу в зубах шароварщину, реконструктори спромоглися показати справжніх козаків, воїнів, кращих свого часу. Козацтво – це була еліта. Це була еліта. Це була військова еліта. Тобто це люди війни, які воювали, це їх заробіток, вони заробляли себе на життя шаблею та мушкетом. Тобто це був зовсім другий прошарок. І те, що кажуть, що шароварщина, ну, знаєте, ну, може, дещо не про, але то, що ми зараз доносимо до людей, ми хочемо показати історичну правду. Історичну. А історична правда реалізовується не лише в достовірних костюмах, а й в мистецтві війни, як би це агресивно не звучало. Адже справжній реконструктор має наочно підтвердити своє вміння не лише перевдягнутися у історичні строї, а й уміння володіти тогочасною воїнською наукою, прикладними навичками. Тим більше, що козацькі бойові мистецтва також були унікальними, як і саме козацтво. Було дуже цікава фехтувальна база у козаків в період 30-річної війни у, скажімо, жителів Європи. Була дуже цікава база фехтувальна у татар, наших, скажімо, сусідів і моїх предків, у турків. І вона злилася на нашій території в дуже цікаву, феноменально самобутню систему фехтування. Прикладне мистецтво, мистецтво двобою є невід'ємною часткою класичної історичної реконструкції, бо воно дає можливість продемонструвати реальні вміння українських козаків, їх феноменальні здібності нападати та оборонятись у найскладніших умовах. І цей реконструкторський талант базується на практично втраченій бойовій базі, базі, яка нині відроджується. Ми можемо лише реконструювати на базі зброї, на базі пересувань, на базі єдиної базі рухової. І ми вистроюємо свою роботу на чому? Повернутися до фехтувальної бази рухової, що дасть розуміння і, скажімо, смислову нагрузку для багатьох технічних речей, які виконуються людьми. І не лише чоловіками, а й жінками, молодими дівчатами, які реально доводять, що українська жінка могла ефективно оборонити домашнє вогнище та своїх дітей у відсутності чоловіка, дати смертельного откоша ворогові, не втрачаючи при цьому жіночої привабливості та чарівності. Можна сказати, що дівчата, вони в багатьох речах більш наполегливі, більш цікаві і більш живі. І це дуже добре, і вони в нас і красуні на Миколаївщині, Херсонщині, і взагалі на Україні, да? І розумниці, і чому ні, чому не займатися. До того ж, те, чим вони займаються, воно не деформує як особистість. Ви звернули увагу, що деякі контактні види єдиноборств, вони можуть, ну, як би деформувати особистість, так, більш мускульний тип поведінки, не всіх, але, то, скажімо, більш м'які стилі, те, чим ми займаємося, воно, скажімо, коригується із статтю, із, скажімо, якимись морально-етичними нормами. А історичний костюм лише підкреслює людські можливості, історично обґрунтовані, адже дає можливість реконструктору максимально вжитися в роль свого предка. Ці речі, які надягнуті на людину, формують рухову базу, формують тактичні, технічні дії. І завжди цікаво, дуже цікаво подивитися, як людина в такого роду речах рухається, як вона фехтує. Тому що, скажімо, багато речей були зв'язані з роботою у строю, може би ще не такому плотному, як у регулярних військах, але вже в строю. І ще присутні, так сказати, досить тяжкі речі. Це і панцирі якісь, і обладунки, і ще металеві, які заважають таким рухам, скажімо, інтенсивним, які присутні, так скажімо, в китайських видах бойових, або, скажімо, там в індонезійських. Але мова нині не про Індонезію, а про Україну. І про можливість максимально точно реконструювати її історію. Справа складна,
Адже, намагаючись досягти максимальної об'єктивності, реконструктори змушені серйозно працювати. Найскладніше – це вибрати сучасні матеріали, з яких зробити костюм історичний. Тобто викройки, вони є, їх можна знайти, є форуми реконструкторів, на яких ці викройки всі показані. А от знайти в сучасних магазинах от сучасні матеріали – це досить підібрати, щоб вони були схожі. Оце от сам не найскладніше. Я десь приблизно півроку вибирав тканину для шароварів. Це, мабуть, стосується як вогнепальної, холодної зброї, як власне одягу нашого строю. Тому що ми використовуємо тільки автентичні матеріали, тільки автентичні. Це таке правило у реконструкції. І постріл з класичного європейського мушкета звучить як набат для українців, котрі забули свою історію. Або ж з незрозумілих причин вдарились у комплекс меншовартості. А тому молоді українські, миколаївські реконструктори намагаються у своєму повсякденні зробити все можливе, щоб привити юним українцям любов до своєї батьківщини та демонструвати це наочно. Я не лінуюся і досить часто одягаю цей повний комплект козацького вбрання і виходжу до дітей для того, щоб вони мали комплексне уявлення про те, як виглядав козак. Тобто вони мають там якісь ці картинки, літографії, вони мають підручники, але от такого живого спілкування з персонажем епохи вони не мають. Я цим їм даю. А насправді юним українцям дається набагато більше. Допомагає в цьому класична, серйозна історична реконструкція. Вона дозволяє вжитися і зрозуміти, як жили люди трошки раніше. Яке смисл буття, яка сутність. Трошки, скажімо, спинити час, повернутися назад до яких своїх витоків. І це дає можливість відчути себе сильнішими в наш тяжкий час, і не тільки фізично, але і духовно, морально, опорно, тому що кожному нужна внутрішня опора, вона найбільш важливіша, ніж фізична. Нація, яка не пам'ятає свого минулого, це натовп. Тобто ми формуємо націю. Ми взагалі дивимося на минуле, воно виковує, вигартує в нас сучасних, мабуть, українців, які пишаються досягненнями своїх власних предків. І ми можемо так дивитися в майбутнє, що ми є українцями. А тому давайте дивитись у майбутнє через минуле, через сотні літ, які відділяють нас, сучасних українців, від українців 17 століття, від витязів і героїв, від справжніх патріотів. І нехай цей погляд крізь віки додасть нам снаги долати проблеми сьогодення і не боятися свого майбутнього.